Слава Україні, слава Богу, слава Ісусу Христу і всім нашим нащадкам, дідам і прадідам. Звертаюсь до вас на сьогоднішній день з приводу таких трьох позицій, як право на трембіту в Україні і взагалі, взагалом. Чистий дух і що робити? Три таких позиції. Почну з першої позиції. Право на трембіту. Це на те, що може зривати український народ, про те, що може піднімати військо, і про те, що є основною ознакою для всіх, що є тривога, що є мир, радість і все взагалом. Це є право на трембіту. Як це зрозуміти? На сьогоднішній день, от я розумію побратимів, там, які всі намагаються об'єднати, всі намагаються призвати для того, щоб щось зробити. І от саме питання, що і дає право на цю трембіту для того, щоб розуміти, що саме звучить і до чого йде призив. І саме те розуміння переходить на другу сходинку, як чистий дух, чи дух нечистий. Розуміння, хто зазиває і як це зрозуміти. Дивіться, Іван Мальков, побратим, добрий, вірний, так само на сьогоднішній день багато блогерів, які кажуть про об'єднання, багато стрімерів, які розуміють ситуацію в державі і зазивають до об'єднання. Що я вам хочу сказати? На сьогоднішній день ми починаємо будувати УНА. Що я вам хочу сказати? Назначений командир, назначений по регіонам, там. І саме цікаве, виникають такі питання, з якими ми зіштовхуємося. Це спочатку людина стає якась незрозуміла, починає пропонувати розбіжності в ідеології. В той час, коли, в принципі, і так все зрозуміло, що треба шукуватися в одній лаві. Він міняється. Той там трошки не впорається, не може, бо сімейні там обставини, діла і ще щось. Він також не впорається. Треба міняти, робити заміну. Іде будівництво конструктиву, зрозумілості і чіткості. Те, що вводиться до єдиного генерального штабу, який має приймати рішення з приводу тактичних дій, подальших дій, які будуть визначені саме в тому штабі. Для того, щоб дійти до цього штабу, треба розуміння того, по-перше, хто є єдине русло, єдиний такий курс нашого човна, який є єдиномислений, єдинодушний, розумієте? І зрозуміло іншим народу і суспільству те, що це є дійсно конструктив, який має чіткі плани, який має перед собою мету і який має також тактику і стратегію подальших дій. Дивіться, наскільки багато проблем виникає при будуванні. І до чого я це хочу вам зараз сказати. До того, що зібратися отак от, якби одним махом, а тим більше, ви розумієте, коли Саакашвілі виводив, було 50 тисяч, да, там, і хто казав 30 тисяч, хто казав 100 тисяч, 150, дуже багато було потужно людей, але ми зараз кажемо, ну, якби люди кажуть, там, Ваня каже, всі, про мільйон, а хто і про 3 мільйони. Логіка, мудрість, чіткі тактичні і конструктивні дії, розуміння, ясність
Це є мудрість, яка уповноважує на трембіту в Україні. Для того, щоб почули люди, зрозуміли і прийняли рішення. Як швидко і швидко ми можемо з вами зібрати цей штаб об'єднання і визначитися подальші дії. Владу нахрен, ми це знаємо. Банду геть проходили. І проходили багато трупів на Майдані. І багато кровавих таких провокацій. І я хочу сказати, як від імені РПС, який у 2016 році в составом УПА також робив таку справу і затрималися на 3 дні. І після того ми розуміли також, що не було конструктиву і пішло якби все таким чином, якби незрозуміле. Дивіться, будівництво конструктивне і розуміння наших дій, як по Генштабу, по сотникам, по куренням України, по регіонах і округах, це є розуміння того підпорядкованості лав і подальших дій. Це є скелет, який вже може на себе надягати м'язи і робити справу якусь. Да? Це кадрове рішення в АП приймати, кадрове рішення в СБУ приймати, кадрове рішення по назначенню в МВС і тому подібне. Так само по всіх гілках і фінансових, економічних. Дивіться. І озвучити це всьому загалу в суспільству, що так воно є, так вирішує народ, який розуміє, куди його скликають, який розуміє, куди він іде, і він розуміє, що йому не запропонують потім розходитися, як це ми перепровірили своїми очами ще раз, багатотисячний раз, під Генпрокуратурою. Ви розумієте, що це є зазив людей, і цей звук трембіти, він має чітко кожен розуміти, розумієте? Цей такий божий зов на дійсно дію. І ще більше я хочу вам сказати, це робить не людина, а це робить Бог. Тому, по-перше, увагу ми маємо звертати на конструктив, мудрість і зрозуміння. Я щиро хочу сказати, я не розумію об'єднання термінове десь з тими там, хто розуміє, про кого ми кажемо, хто це? РНС. Про кого ми розуміємо, про що ми кажемо? Хто цей штаб? Ви розумієте, що люди будуть їхати, будуть з'їжджатися? Я відверто хотів би вірити і хотів би, щоб так було все швидко і швидко, але, є мудрість, є конструктив, є таке терпіння, виваженість, яка набирає оборотів і будівництво. Як ви думаєте, коли почнуться заворушки, да, таких мирних акцій, як ми вже проходили не раз, хто саме буде давати відсіч? Пам'ятаєте, під Верховною Радою на колінах стояли добровольці, і ніхто не вийшов, ніхто не підтримав. Чому? Чому? Питання. Але єдиний Саакашвілі виходить, його підтримують 50 тисяч, да, тоді скільки підтримали, і так само нарвалися на те саме, що він не впорався з задачею і не знав, що робити цим вічом. Він просто мирна акція. Це ганьба владі і все, до побачення. І що робити? І завтра приходьте, нас мають бути, 3 мільйони. Оце і цікавий момент. Звісно. А якщо у нас буде 100 мільйонів, якщо у нас буде тьми тисячі, то це питання нема, що ми зайдемо куди і захочемо, але і зробимо, що захочемо. Але що саме? Питання. Що саме ми зробимо і що саме ми маємо робити? Оце питання і дає право, і відповідь на це дає право на трембіту в Україні. І наші люди,
свідомо розуміють вже все, що багато таких просто, як вам сказати, таких собі зазивів, які ми вже проходили, хто дасть відсіч, які тактичні дії розплановані, ким, де це будувалося, і хто приймав рішення оборони, да, захисту людей і цього віччя, яке вдруг, не дай Бог, почнеться кровопролиття. Яким чином? Де знайдуться ті бубенчики на своїх розположених вже позиціях і місцях, які будуть сплановано тактично штабом відпрацьовувати всяку наволоч прокремлівську і цю мерзоту, чому червону, якою дадуть відсіч і народ буде в безпеці? Де той конструктив, який будувався до цього, щоб побачили його народ України, щоб міг точно сказати, це факт, і ми можемо виходити, бо є армія в Україні, яка нас захистить від цих покидьків. Когортки покидьків, правильно так скажемо. Бо всі нацгвардії, всі практично поліціянти там і всі, хто ще залишився в свідомий українець, вони розуміють, що психологічно вони налаштовані самі проти цих покидьків. Але має бути альтернативний орган, має бути альтернативний кандидат, має бути всі гілки, які займуть позиції по кадровій політиці в державі. І, і всі займуть свої позиції і приступлять до праці, до роботи, вже легітимізовані, уповноважені саме народом, який вийде на цей звук трембіти розумною, доступною, зрозумілою для них. Розумієте? Саме для цього на сьогоднішній день, повірте, мені не треба ніяке одіяло на себе там натягувати. Але це факт, що є, воно має бути, саме для цього на сьогоднішній день будується Українська народна армія для того, щоб виробити захист народу і всіх наших добровольців, яких сьогодні ріжуть і б'ють, і стріляють в спину по Одесі, во Львові, де би це не було. І я ще не виключаю того, що перед цим їх перепровіряє поліція, може бути, на наличчя того, щоб не получилось так, щоб була відповідь якась сепаратистам. Тому на сьогоднішній день я вважаю, я підтримую об'єднання, але підтримую об'єднання те, що має певний конструктив і план, і чіткі дії. Розумієте, я сьогодні не можу як людина, як просто да, там, кий, який я вмію там воювати, вмію тактично думати, да, там, про якісь, як зробити пастку комусь, чи сепаратістам, чи, допустимо, штурманути, напасти красиво. Але що для мене є економіка, економічний план, економіка, яка має захистити, да, людей, які дати чітке зрозуміння, як управляти Нацбанком, керувати їм, це для цього базуються фінансові відділки, які на сьогоднішній день і займаються саме цим. Це воєнізоване суспільство в лавах УНА, Української народної армії. Це не просто якийсь проєкт якогось олігарха. Сьогодні люди і народ збирають на єдиного кандидата потроху, хто може, поскільки може. Пройшов Конгрес, розумієте, люди? Пройшов Конгрес, це той созив, який альтернативної Верховної Раді, і буде другий Конгрес, який багато міцніше буде і на теренах України, дасть Бог. І це є буде той, коли ви, кожен з вас, можете це долучатися до цього і вже голосувати конкретно, за сам приймати рішення за свою Україну, а не якісь покидьки, педіки, проститутки чи якісь мажорські діти, переповнені жиром і не мають мозгів для того, щоб клацати ці кнопки, і ми чогось чекаємо, від що вони там наклацюють, що може нам добре буде. Це є безглуздість, це є
нонсенс. І Кремль сміється з нас, то що ми ще довіряємо до сих пір прокуратурам, які віддають відверто наших патріотів по наказу Москви і демонструють силу Москви на сьогоднішній день і керівництво Москви в цій державі, яке керує ЗСУ, яке керує поліцією, яке керує, що ці люди є інструментом Москви на сьогоднішній день в руках, тобто в руках Москви, які сьогодні працюють, получають гроші, класно, приносять домой, але це москальська тема, це є ворожий апарат управління. Генерал партії регіонів, всі сепаратисти, і вороги України керують сьогодні і дають накази. Тому це є перше, що треба визнати. І вимагати нам нема чого в них. Чого вимагати? Зібратися натовпом беззбройних людей, вимагати в блок постав ДНР здатися, та вони розстріляють всіх. Ви розумієте, маєте це. І має бути конструктив, і має бути захист українського народу. Тому трембіта має звучати так, зрозуміло, до кожної людини на сьогоднішній день. Як Бог, який її створив, то він і доносить її кожної людині розуміння, конструктив. І я хочу вам сказати, я розумію, що кожен хоче щось сказати сьогодні. Я розумію, що кожен хоче визвати якесь обурення і ще щось, але кожен не має розуміти, чим воно може закінчитися і що воно дасть цього. Тому право на трембіту дає Бог. Право на трембіту дає мудрість і якби логіка, як розуміння. Розумієте? Конструктив. Тому давайте конструктивно мислити, конструктивно підготовлюватися до того, що вже рухається, і то, що вже є, доєднюватися, а не коли ми бачимо об'єднання, мобілізації України і розуміння ще щось создавати, ще й на опередження, ну, я не знаю, яким чином, знаєте, є таке святе правило, торопливий ногами він впаде. А якщо він впаде один, це не біда. Біда, коли він за ним біжить вся Україна. Оце біда. Розумієте? Тому на сьогоднішній день треба чітко мати розуміння, що таке чіткий план дій, не просто махання прапорами, вимоги, кричання, погрози. Нам нема чим трусити. Ми вже натрусили і так багато вічами і зібраннями і тому подібне. У нас зараз час реально діяти, реально рухатися з єдиним на чолі головнокомандуючим, з військом українським і з народом, який уповноважує це військо на сьогоднішній день, рухатися. І є двигун, в якому ми займаємо правове поле. Правове поле, і в цьому полі ми можемо дати захист українським патріотам на сьогоднішній день, дати відсіч авокопам цим пластмасовим, які їздять на цих пластмасових тарамбайках, і окрім підключених до відеокамери, нічого не знають, що робити, там бабусь витісняють з м'ясом, з молоком і з яблуками, облизують очко лотомаркетам і главкам всяким продажним. Ми маємо мати військо, військо має мати командирів, кожен округ, курень і сотня, сотника. І все це взагалом має бути генштаб, всеукраїнський генштаб, який рухається конструктивно і до якого можуть доєднатися і Нацгвардія, і та ж сама состав керівництва поліції проукраїнський, наскільки він хоч там і не залишився, але він має конструктивне доєднання до цього. І так само і позиція вливання грошей має бачити чіткий конструктив, що саме вливаються ці гроші. І ще хочу звернутися до нашої української діаспори, яка знаходиться в Америці, в Канаді, в Австрії,
Чехії, в Італії, і задати одне єдине питання вам. У нас один Рустам Ташбаєв є представник діаспори, який має такий досвід виходити в онлайн і спілкуватися з Україною. Оце питання я хочу кожному з вас задати. Чи маєте ви планшети на сьогоднішній день, чи якісь пристрої для того, щоб звернутися до українського народу, до суспільства? З штату Огайо, з Канади, з Італії. І поспілкуватися зі своєю ріднею, яка сьогодні стала заручниками такої прокремлівської окупації. Запропонувати якісь дії, поспілкуватися з нами. Чи один Ташбаєв, який постійно їздить на 14 часів, конкретно, чи скільки там годин він працює і виступає в онлайні, і спілкується з Україною? Чи є в нас та діаспора, яка має планшети, має волю, честь і гідність, яка має заявити, що ми тут і ми вас підтримуємо, і спілкуватися з українським народом на сьогоднішній день відверто в онлайні? Чи є ті люди, які мають певні кошти, які надсилаються на сьогоднішній день, може, там, на те саме, тому самому Авакову, тому самому Порошенко, на їхні витрати проти народу українського? Чи є ті люди, які можуть зрозуміти, та хоча б тайком, може, якби і піддати жару проти них, якщо ви маєте цю можливість, і знарядити народ можливостями? Чи є та діаспора? Чи може і там все нормально, кожному все в порядку, все в Україні процвітає? То просто якась когортка, якась кричить, щось там намагається робити, непонятно що. А Україна насправді є велика держава, яка процвітає і яка має навіть краще, ніж в Європі ми живемо. Чи так, може бути, вважає наша діаспора там, яка знаходиться? Тому виходьте також в онлайн, виходьте в ефір, долучайтеся і допомагайте будуватися лавому на Української народної армії на сьогоднішній день. Народу дайте захист, можливості саме діями і відвертим спілкуванням також допоможіть. Допомагайте, хто чим може, якби для того, щоб будувати сьогодні державу. Так, Бог бачить, що той, хто думає, що все легко, то не так, то воно легко. Тому і дух чистий, і від нечистого відрізняється саме тим, що то, коли чистий дух звучить, то ясно все, і ясно бачиш. Коли темний, незрозуміло, пропозиції не до кінця ясні, то і є то темний дух, який може вводити в оману і суспільство, може вводити в оману любого, пропонуючи те, що і сам не розуміє. А чистий дух, він то доносить то ясно до серця кожного громадяна, і він то чує, відчуває, що так, то є правда і то є розуміння, як рухатися, і так саме ми маємо робити. Як я можу піти, взяти хлопців, пішли на пост ДНР, поспілкуємося з ними, де може вони складуть зброю, будемо вимагати в них. А як це так вимагати в них? Вони вб'ють, розстріляють, це війна. І треба це визнати, що Україна окупована, йде війна. І вона може в будь-який час з'явитися на наших вулицях, перед нашими домівками. Тому чистий дух має брати ту трембіту і розумінням доносити, по-перше, до об'єднання і всього розуміння конструктиву, щоб люди розуміли, до чого це йде. Якщо ми зберемося, хлопці, об'єднаємося там і будемо там думати, що нам робити, це вже не є якби конструктивно. Це ми проходили вже тисячу раз. І це тільки проливається кров. І ще три дні Фейсбук звучить тим, що там трапилося, подивіться, що там було. І не більше. Вже всі знають, Україна окупована. І сьогодні вона має бути вільна. Саме зі своїм
головнокомандуючим і за своїм військом України, яке може звільнити від окупації і цих прокремлівських лампас, які нам вішають макарони на сьогоднішній день, що вони є проукраїнські. Зрозумійте це. Я, як призивав, так і призиваю долучатися до Лафуна, будуватися по регіонах і бути пильно на чеку. Будуються командири, сотники. Все в загал на сьогоднішній день міняються також командири, заміна йде, нічого страшного, це нормально. Але будується генштаб, який вже остаточно приймучи рішення, буде висовуватися з військом на праві дії. І народ, тільки народ може бути двигуном цієї армії. А сама по собі армія без волі народу, це самі розумієте, це є так. А що захищати, якщо нема що захищати? Як Беркут, який стояв і охороняв каміння, а перед собою бачив Україну і не розумів, що коїться. Але їм пояснив народ України, що коїться без зброї і чітко, і ясно. Тому на сьогоднішній день ми маємо мати своє рідне військо України, народне, а не антинародне, українське, а не проросійське. Тому ми будуємося, структуризуємося. Я хочу сказати всіх, хто хоче вийти, показати 14 числа те, що він є, будь ласка, це добре, це класно, це круто. Якщо є така можливість, ви можете виходити, ви можете робити. Але я бачу лише те, що мільйон, ну це дуже забагато, я вам хочу сказати. А тим більше три. Я хочу вам сказати, аби 5 чоловік, які можуть утримати регіони України, сформувалися в Генштабі Української Народної Армії і порозумілися. І долучилися б офіцери, які також само розуміють і могли багато чого порадити. І ми багато чого могли б зробити. І тоді б народ дійсно мав би право і волю вирішити свою долю. Тому давайте будемо мислити конструктивно. Кожен на сьогоднішній день може закликає до об'єднання. Я згоден з цим. Треба об'єднуватися. Давайте об'єднуватися. Але давайте об'єднуватися конструктивно. Коли у нас один кандидат, приймають на Конгресі, люди їдуть рішення, у нас одразу з'являється ще 5 кандидатів. Де конструктив, скажіть мені? Чим бубенчик поганий? Що твориться, хлопці? Чим? Тим, що він стріляв в беркутів на Майдані? Тим, що сьогодні вирішується доля України, в його обличчі навіть можна подивитися як символ того, що якщо нас вже судять за те, що ми стріляли беркутів на Майдані, то завтра нас будуть судити за те, що ми в тому-то секторі стояли і в той-то час певний сталося обстріл по Київському району чи по ще якомусь, і нас будуть судити за те, що ми стріляли в бік, як вони кажуть, мирних громадян. Так і буде. Чим бубенчик, я не можу зрозуміти на сьогоднішній день, якийсь ненормальний чи якийсь прибацаний, чи ще щось. Що не так, що 5 кандидатів нарисовуються зразу, які також хочуть. Ви знаєте, що це заздрість, яка не дає волі Божої, да, б'є її камнем по голові, як колись Каїн зробив з Авеля. Але ж з'являється знов таки ж і знов ця воля Божа, яку перемогти нереально. Ви розумієте, що сама заздрість – це є той гріх, який і та перешкода на сьогоднішній день волі. Сама заздрість, яка лишається розуму, який взагалі розуміння всяке. Із заздрісті вбили також і Христа, вбили всіх пророків, вбили всіх правих українців і всіх поетів і гетьманів і речників України. Саме із заздрісті, тому що вони мали розум, розсуд,
і вони претендували на волю, розумієте? Тому заздрість – це дуже погано. І чистий дух відрізняється від нечистого. То, що він благословляє свого брата, розумієте? І благословляє свою державу, і підтримує. А ні, заздрить і вигадує, і видумує, що ж йому таке зробити, щоб на нього звернули увагу. Друзі, мудрість. Мудрість дасть вам право, щоб на вас звертали увагу. Я підтримую вас у ваших діях об'єднання, але зазиваю, по-перше, дивитися на те, що сьогодні сконцентрован народ України, в що будується, і є такі розуміння, що якщо є президент, то має бути гетьман. Якщо є гілки, які державу там грабують, да, ці типу кажуть, що вони є влада, виконавчий орган, то є, ми маємо також це мати. Ми маємо зайти туди не так, як якісь там Губарів чи там ще там Пономарьов якісь, денерівські всякі там непонятниці, а з розумінням, то що це народ, це воля народу. І це є покидьки, це є узурпатори, ті, проти яких ми прийшли сьогодні, і яких ми будемо заарештовувати реально, конструктивно, по генштабу, сплановано, вірно і чітко. Всіх ворогів України ми маємо заарештувати негайно. І це мають зробити сили, які вже в Української народної армії знають чітко свої завдання по виконанню і перекриттю всіх локацій, всіх коридорів, які хтось собі робив чи щось планує робити. Це має робити конструктивно і так само захист чіткий, спланований, терміновий, негайний українському народові. Якщо український народ обурений вийде, а це робить Бог зі своєю трембітою, і він почне пред'являти цим полувиконавчим прокремлівським органам, які видають себе сьогодні за владу, як і що робити. Тому ми маємо бути наготові. Ми маємо бути не просто зібратися десь і поспілкуватися. Ми маємо вже чітко знати план дій. Ми маємо робити це. От те, що ми маємо робити. На сьогоднішній день, що я хочу вам сказати, платяться гроші для того, щоб вбивати наших патріотів, тикати їм ножа в спину, коли вони йдуть додому, до хати, і знищувати. Для того, щоб залякати суспільство патріотичне, що треба зав'язувати з цим. Досить. Бо будеш іти, і тобі швайку всунуть в спину. Але ж ми ж українці, бандерівці, нас не налякати цією швайкою і ще що. І ми маємо мізки для того, щоб зорганізуватися правильно, не десь на площі там, при всіх цих структурах, вирішувати якісь наші там певні, знайомитися один з одним, хто що буде зараз нам розказувати, а вже конструктивно працювати до цього, для того, щоб зробити ту дію, яку народ вирішить зробити, а ми підтримуємо народ. Зрозумійте, якщо ви можете визвати сьогодні дощ, вийти перед всім, і я це от як людина українець побачу, тоді ви зможете викликати віче і взяти цю трембіту, і вас почує. А якщо цього не можна зробити, елементарного викликати дощ, да, щоб він пішов, всі побачили, то куди ж віче збирати українського народу? Це дуже серйозно, це дуже потужно. І тому ще раз хочу запевнити, що це робить Бог. І заздрість в людях, вона заважає зробити це кожному, да, там, бо кожен хоче щось сказати, Але треба дослуховуватися до єдиного родоначальника правого нашого батька, да, який
дивиться, обирає своїх і потроху-потроху починає рухати рух. Треба повільно, спокійно, розуміючи ситуацію, набирати оборотів. І це є сама велика загроза на сьогоднішній день для цих там Луценко, який там з гральних закладів вже там зажиряється, обграбовує громадян по кожному місці. Для того ж Авакова, який кришує ті ж гральні заклади, вони смокчать з наших кишень, обігруючи нас. Тих копів, які бабушку сьогодні б'ють з яблуками, по всій дорозі розсипається яблука, і молоко, і м'ясо забирають в них, продукт український, вони хочуть знищити, а лотомаркети, вони там біля них там стоять, там тут ждуть, поки їм там щось там насиплять, трошки серебряникову їм дадуть. Це є покидьки, це є злочинне угруповання, яке має бути покарано. Має бути покарано українською армією, українським суспільством і органом виконавчим, українським. Має бути покарано за те, що робили такі антинародні справи проти народу. І прикривалися парканами на сьогоднішній день. Це є каїновий синдром, я вам хочу сказати, який народила заздрість в їхніх серцях. Ці люди, які загинули на Майдані і на фронтах, і в котлах, це вони, міць і це патріотизм і рух, вони мали право займати посади на сьогоднішній день, яких народ обирав. А ті покидьки, які саме себе обрали, там між собою повирішували, коли народ кричав «Геть і ганьба», плюнули на народ і на кров українську. І зараз вони ховаються з парканами і постійно чекають, вбивши свого брата камнем по голові, своїх тих, які захищали Україну, які мали на це право, вони їх вбили, знищили в котлах, а зараз вони чекають, що до них хтось прийде і знищить. Це каїновий синдром. Я вам скажу, що у цього Луценка, у нього дуже відверта ознака каїнового синдрому на сьогоднішній день. Він прикривається парканами, в нього той, хто прибиральники з автоматами прибирають. Він переляканий, він каже, що хотіли зайти, якась Савченка, закидати гранатами і потім дострілювати. У нього він з'їхав з глузду, він не в своєму розумі. В нього каїновий синдром, це хвора людина. І це ми маємо розуміти. Так само і Аваков, який прячеться, десь бігає, даже для того, щоб його народ не побачив. Чи Порошенко, який вигадує собі свій народ спланований, і з яким він там вітається і швидко утікає. Це є хворі люди, це є братовбивці, це є нечистий дух. Вони не мали права на трембіту. Тому не будемо повторювати ці помилки і будемо з розумом і з конструктивом підходити на сьогоднішній день. Я вас всіх люблю, український народ. Я розумію, що ви маєте почути те, що я зараз кажу, і зрозуміти, що Бог і Україна. Слава Богу, слава Україні!